14 грудня Ужгородському держлісгоспу виповнилось 70 років. У рамках відзначення цієї події у селі Кам'янець Ужгородського району поблизу Ужлісгоспу за півроку за активного сприяння уждержлісгоспівців та мукачівських меблевиків вперше в Україні збудовано каплицю Святого Губерта, покровителя лісівників і мисливців. Розділити радість від такого свята прибули не тільки представники Ужгородської районної влади на чолі з головою райдержадміністрації Анатолієм Синишиним, представники обласного управління лісового та мисливського господарства, а й поважні гості з сусідніх держав, з якими колектив Ужлісгоспу підтримує дружні стосунки. Татранський національний парк є найстарішим, найбільшим у Словаччині. Він розташований на площі 100 тисяч гектарів. У цьому парку є широка мережа туристичних стежок, де цілий рік багато туристів, а також є унікальний музей Татранського парку, де є колекції рослин, тварин, їхня історія. Лісництво нашого парку поділилось на дві частини. Велику увагу приділяємо охороні. Проводимо моніторинг, займаємось туризмом, маємо гірське озеро, морське око, де влітку за один день його відвідують до 16 тисяч чоловік. У державному підприємстві «Ужлісгосп» відроджуються традиції, започатковані ще за панування імператриці Марії Терезії. От ми є біля інформаційного стенда, де є написані слова, він так і називається, Терезіанський лісний порядок, де Марія Терезія підписала лісний указ. Дуже багато його положень актуальні до сьогодні. Одна із них, хто має вільне місце, має зобов'язаний посадити 20 дерев біля свого хазяйства. Ми кожен рік навесні даємо до 4 тисяч саджанців і сіянців, хто хоче садити. У вільний від обміну роботою час за кордоном директор Іван Костів брав участь у службах Божих у тамтешніх соборах, спілкувався з освітянами. Вони запропонували переглянути молитви до святого єпископа Губерта, а ужлісгоспівці об'єднали їх своїми питаннями до свідомості про ставлення до природи і видали у світ пам'ятку книжечку, присвячену освяченій каплиці. Ми маємо такі давні традиції, зв'язки із собранецькими лісниками. І ми цього року були в Собранцях, де була служба святого Губерта у соборі. Лісники, мисливці. Там же було перед службою дві вчительки із школи, які дали із історії святого Губерта, така молитва Губерта, звернення, дуже багато цінної інформації. Я в перший раз її тепер учув, і ми зробили пам'ятку про освячення каплички, і там ці слова є. Звичайно, навіть от дорога світла, яка тут є, так, от вона є зроблена як у Італії і Польщі, а наші монахи зробили переклад, і ми тут її обладнали. І те, що сьогодні вже є лісівники із Польщі, Словаччини, під'їжджають із Нірідьгази з Угорщини, то і тут роль святого Губерта, він об'єднує наших колег. Так, святок святого Губерта є унікатний тим, що взагалі то патрон всіх полівників, лісників. Славі се уж довгі роки від історії, коли ten святий Губерт жив. A potom po celom svete sa slaví tento jeho sviatok. Takisto aj my v Sobranciach si pripomíname tento sviatok svätého Huberta každý rok takou veľkou slávnosťou, ktorý spojí všetkých poľovníkov z celého okresu Sobrance. Облаштована дорога світла для вірників і всіх бажаючих досягнути вершин духовності. Традиції вшанування святого Губерта у сусідів об'єднують колег-лісівників. Лісівники села Кам'янець над Сірохом у Словаччині теж зацікавилися інформаційним стендом про Марію Терезію у селі Кам'янець над Ужем. Подібний Уждержлісгоспівці підготували для словацьких колег, але стенд не помістився у машині, тож передадуть мікроавтобусом. От сьогодні йде мова про те, буде безвізовий режим. Так? І коли ми зробили такий плакат на словацькій мові для лісгоспу у Кам'янець над Сірохом, і везли туди колекцію насіння, а той плакат не поміщався в машину. І ми зустрілися з директором лісного заводу Кам'янця над Сірохом. Я кажу, Марія Терезія не помістилася в машину, вона привикла їхати на бричці. Та приїде додому на бричці. Другою частиною свята в Кам'янці була передбачена теоретична програма.
буде такий круглий стіл, який буде присвячений історії лісового господарства, сьогодення і перспектива. Нам є дуже цікаво учути, як у них пройшли ті структурні зміни, яка структура, як вони наче працюють. Ми сьогодні працюємо, Україна, над вибором шлях, яким має розвиватися. Однозначно, у всіх галузях проходять структурні зміни. Ми їх теж чекаємо. І це буде дуже важливо. Ну, конференцію має проводити наш начальник обласного управління Валерій Іванович Муруга. Будуть спеціалісти обласного управління. Наші так само директори лісгоспів області вже частково наші під'їхали. І, звичайно, що це буде такий, ну, як кажуть, з вуст в уста. Значить, буде прямо або люди до людей, як тепер, значить, є обмін на місці. Але повернімося до церемонії освячення, адже з цього починалися урочистості біля новозбудованої каплички. Ось прибули представники духовенства і учні Кам'янецького шкільного лісництва їх привітали. Гостей, дорогих, ми вітаємо щиро. Зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хай хліб буває в кожній хаті, сяють очі щирі. Щоб жилось по правді, щоб жилося в мирі. З низьким поклоном вас вітаємо, о дорогі владики наші, у цей знаменний, світлий час. Нехай Господь вас щиро нагородить, здоров'я ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить. Прийміть же, дорогі владики, частинку нашого тепла, нехай Господь вам помагає, і славу вам нехай дає. І весь ваш вік благословляє. На многі і благі літа. Дякуємо, Владимире. Нам будуть перші. Той, що солодкий час. Маю, що є великий зв'язок дійсно між духовністю на навколишнім середовищем, тому що ми є посадені, якби поставлені Господом Богом до природи. І якщо не будемо її зберігати, знищимо то природне середовище, в якому людина народжується, в якому має жити. І тут якраз ця велика небезпека, що в бажанні мати все досконаліше, не дивимося, що часто якраз через наші ці фабрики і бажання мати все, нищимо природу. Так що потрібна є гармонія, потрібна є дійсно та свідомість в людях, що ми самі мусимо думати, коли щось робиться, чи ми не повредимо, не пошкодимо то на околишне середовище, ту природу, де ми живемо, і деколи може то бути, вже не поправимо. Карпати об'єднують і господарників, і представників духовенства. Треба сказати, що нас об'єднують Карпати. Я з другої сторони Карпат маю своє жилище там, де я се уродив. І ці гори Карпати і ці полонини для мене суть домовом. Я тут вдома. І зато я з директором, паном Костем, часто ходжу по цих стежках, котрі тут Карпати соєдінають наше народи. І коли тут построєна каплиця, котру ну ж довго хотів мати тут близько в лісах, так казали, що коли буде у мене кус времія, так я прийду, щоб була на посвячанки, за то, що каплиця, коли говоримо, що гора, а ліс – то храм Божий, ну, кожен храм має і кивот, де Христа даваємо в Евхаристії. Ну, коли ці гори, а ці ліси суть храмом, так тут є кивот, де люди можуть до Христу утікатися, його просити, і він даває потім силу до тих гор, до тих великих стежок, іти, і мати силу йти далі і прославляти Господа Бога. Господь
Господь посед мені, що ж я лишить на місці злашні там оселим я. Во воді поконі воспитав я, душу мою втрати наставим я на стези правди і мені ради Твоєго. А ще бої пойду посреді сіни смертне я, не убоюся зла, як оти со мною єси, жест твої палиця твоя, там я утішиста. Засідання за круглим столом у конференц-залі Ужлісгоспу налаштувало на ближче знайомство, обмін думками, досвідом роботи, а також виокремило і проблеми. Як вони розказують, що дуже багато є бюрократії, перепон, але ви знаєте, раз Євросоюз виділяє кошти, то звичайно він прослідковує і ставить своїх людей на те, щоб воно було правильно освоєні, значить вони дійшли на ті цілі, які то є передбачено. Я не думаю, що це є щось нове. От, це є закономірно, і нам теж треба вчитися от тої роботи, бо не тільки там побудувати кілометр дороги, а оформити всі документи згідно тих вимог. Гарні враження залишилися у спогадах про проведений день у Кам'янці у присутніх. Дуже хороше свято, пам'ятне не свято буде для мене, що так звати віру і духовність зв'язали з лісом. І я думаю, що тут розпочали, започали, то буде продовжуватися не тільки в Україні, на Закарпатті, але й в інших країнах, сусідніх країнах і в Європі. Звичайно, перейняти європейський досвід – це вимога дня, це копітка щоденна праця, яка дає великий результат, заради якого треба ефективно трудитися.